Ви чули цю мелодію тисячі разів у радянських фільмах про війну на нескінченних травневих парадах на Красній площі з кожної їхньої праски. Це не просто пісня, для Росії це просто справжня релігія. Це фундамент їхнього міфу про дідов, які воювали. Головний гімн їхньої так званої Великої Вітчизняної війни. Абсолютний символ їхньої уявної незламності та священної люті. Але що, як я скажу вам, що Росія ніколи не писала цю пісню? Що, як я докажу вам буквально просто зараз, з фактами і нотами в руках, що найбільший, найвеличніший російський патріотичний хіт усіх часів – це нахабно, цинічно вкрадений гімн українських повстанців. Тих самих українців, яких російські більшовики масово розстрілювали в степах під Кривим Рогом за 20 років до Другої світової. І найстрашніше те, що це не єдиний випадок і не випадковий збіг. Любо, братці, любо, яку вони вважають гімном своїх донських козаків. Ой, мороз, мороз, порушка, параня. Практично все, чим вони так пишаються, все, що вони називають проявом великої загадкової російської душі, насправді було вкрадено, незграбно перекладено і назавжди привласнено. Протягом століть вони діяли як класична імперія сарана. Вони вкрали наші території, вони привласнили нашу стародавню історію Русі, вони вивезли наші заводи. Але найцинічніше, вони вкрали наш голос, наші емоції, наші пісні. Сьогодні ми проведемо, мабуть, найгучніше та найскандальніше розслідування на цьому каналі. Ми змусимо їхні буквально найсвятіші, забетоновані міфи розсипатися на порох просто у вас на очах. Ви почуєте оригінали тих пісень, які від вас ховали в архівах КДБ. Влаштовуйтесь якомога зручніше і дуже вас прошу, тисніть вподобайку прямо зараз. Пишіть коментарі в процесі перегляду. За такі відео російські ботоферми гарантовано спробують накидати нам страйків і кинути канал у тіньовий бан. Алгоритми Ютубу мають бачити вашу активність. Нас тут вже понад 6 тисяч підписників і наша зброя – це безкомпромісна правда. А щоб я і міг, власне кажучи, і далі годинами купати ці закриті архіви та нищити ворожу інформаційну пропаганду, ставайте спонсорами каналу та підтримайте нашу банку. Усі посилання є в описі під відео. Мене звати Назар, це канал Контури Історії. Ми починаємо повертати своє. Давайте почнемо з головного калібру. З тої самої священної війни офіційна радянська історія, яку вбивали в голови поколінням, звучить максимально пафосно і кінематографічно. Слухайте уважно. 24 червня 1941 року, тобто на третій день після того, як Гітлер напав на Радянський Союз, радянський поет Василій Лебедєв-Кумач нібито сідає за стіл і в єдиному геніальному патріотичному пориві буквально за кілька годин пише епічні вірші «Вставай, страна огромна». Їх миттєво того ж ранку публікують у центральних газетах «Ізвєстія» та «Красна звізда». Того ж дня керівник червоно-прапорного ансамблю пісні і танцю, композитор Олександров, випадково читає ці вірші в газеті. Він настільки вражений їхньою силою, що забуває про сон, сідає за фортепіано і буквально за одну ніч створює музику неймовірної руйнівної сили. Музику, яка піднімає натовпи, і вже 26 червня, тобто буквально на 5-й день, власне, початку війни, хор вперше співає її на білоруському вокзалі перед буквально ошелешеними солдатами, які вантажаться в ешелони на фронт. Ідеальна красива казка, правда ж? Проблема тільки в тому, що з погляду музикознавства, творчої психології та буквально здорового глузду це абсолютна неприхована брехня. По-перше, давайте придивимося до самого, так би мовити, геніального автора тексту, поета Лебедєва-Кумача. У радянській літературній тусовці 30-х років про нього ходили легенди, але не як про генія, а як про феноменального, безсоромного плагіатора. Це була людина, яка не мала жодних моральних гальм, коли йшлося про крадіжку чужих ідей. Відомий факт. Свій знаменитий хіт у «Самовара я і моя Маша», який співав Леонід Утьосов, Лебедєв-Кумач просто вкрав у польського композитора Фанні Гордон і приписав собі. За це був величезний скандал, але партія його, як це звично було, відмазала. Він крав вірші у поетів срібного віку, він крав переклади чужих пісень. Чи могла людина з такою психологією
злодюжки раптом за одну ніч народити епічний, біблійний за своїм масштабом текст про священну війну? Це просто риторичне запитання. А по-друге, сама музика композитора Олександрова. Радянські композитори десятиліттями були затиснуті в лищата жорсткої цензури. Вони вміли писати бадьорі, пластикові марші про трактористів, які перевиконують план, про щасливих колгоспниць і, звичайно, про великого Сталіна. Вони фізично і ментально не були здатні написати музику екзистенціального, первісного жаху і боротьби за виживання. Ця мелодія була занадто живою, занадто, власне кажучи, кривавою для стерильних кабінетів московських композиторів. Бо ця мелодія народилася не в кабінеті, вона народилася в окопах. Щоб знайти справжнє джерело цього гімну, нам треба відмотати час на 22 роки назад. З парадної Москви 41-го року ми переносимося в криваву, палаючу Україну, 1919 рік. Українська Народна Республіка веде відчайдушну, нерівну і героїчну боротьбу на кілька фронтів. На наші землі суне більшовицька орда Троцького і Леніна. Це була війна на повне знищення. Українські війська, повстанські загони Холодного Яру, степові отамани, вони відчайдушно билися буквально за кожний метр нашої землі, так само, як зараз це роблять наші славні герої, наші ЗСУ. Підтримуйте ЗСУ. Вони не мали ілюзій, вони знали, що прихід червоних означає смерть, терор і грабунок. Це був час максимальної концентрації національного руху. І саме тоді, в цьому пеклі, в степах під Кривим Рогом, серед бійців Криворізького повстанського загону народжується пісня. Це був марш, він називався «Повстань, народи мій». Автором тексту цього українського маршу вважається поет і діяч УНР Олександр Чубинський. А музику, ту саму, яку потім привласнить Радянський Союз, написав невідомий повстанський композитор з Кривбасу. А тепер, будь ласка, зробіть звук на своїх пристроях гучніше, якщо ви уважно вслухаєтесь в цю мелодію, і в її ритміку у вас просто побіжать мурашки. Повстань, народи мій, берись за зброю вмить. Чуєте? Ви впізнаєте цей темп, цей жорсткий, пульсуючий, чеканний ритм. Ця тривожна висхідна мелодія, яка піднімається, ніби хвиля гніву. Це не 41-й рік, це український 19-й рік. Цю музику співали люди, які йшли в багнетні атаки проти тих самих росіян, які пізніше цю музику вкрадуть. А тепер давайте займемося справжньою анатомією плагіату. Порівняємо тексти. Лебедєв, Кумач навіть не намагався сильно напружуватися. Він просто переклав українські образи на радянський ідеологічний лад. Звичайно, для чого заморочуватися? Як є, просто на російську переклали і так далі. До речі, зараз дуже багато наших, пісень з 22-го року за період, за час війни, є дуже багато також російських плагіаторів, які просто собі безсоромно беруть це і перекладають. Тому, по факту, 70, вже там майже 80 років пройшло, а нічого на Росії не помінялося. Ось що написали росіяни у 41-му. «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой с фашистською силою темною і з проклятою ордою». Вибачаю за свою російську, взагалі би її не знав, не пам'ятав, А тепер слухайте уважно оригінал українських повстанців. Написаний на 22 роки раніше. «Повстань, народи мій, повстань, берися за рушницю, і москалеві ворогу не дай топтать землицю. На бій, на смертний бій за нашу Україну, проженемо тих варварів, врятуємо руїну». Вони не просто вкрали ноти, вони вкрали саму структуру вірша, його ритмічний малюнок, самий нерв цього маршу і навіть заклик на смертний бій. Тільки українці кликали на бій проти Московської орди, а Москва потім переписала це на бій проти орди нацистської і фашистської. Але тут виникає абсолютно логічне запитання. Як українська повстанська пісня, яку співали під Кривим Рогом, могла потрапити на стіл до провладних московських композиторів і поетів? Відповідь на це запитання ховається в найкривавіших архівах ХХ століття. У 20-х роках більшовики, на жаль, втопили Українську Народну Республіку в крові. Окупувавши Україну, вони розпочали тотальний терор.
Вони методично, село за селом, виловлювали і фізично знищували повстанців, петлюрівців, холодноярців. Тисячі українських бійців та патріотів пройшли через страшні допити ЧК і ДПУ. А чекісти були надзвичайно педантичними бюрократами. Кожного арештованого повстанця ретельно обшукували. Вони вилучали все – щоденники, листи до рідних, зошити з віршами і, звичайно ж, пісенники. Зброю вони забирали на склади, людей, власне, відправляли в Сибір або до розстрільної стінки, а всю цю інтелектуальну здобич, увесь цей колосальний, живий культурний пласт українського спротиву ретельно пакували в ящики і звозили до центральних архівів спецслужб у Москві. І ось, коли влітку 41-го року німецькі танки, вони, власне, стрімко рвалися до Москви, радянська ідеологічна машина опинилася в стані абсолютного шоку і паніки. Їм терміново, буквально ще на вчора, потрібен був гімн небаченої сили, який би змусив мільйони людей йти на вірну смерть. А як ми вже знаємо, їхні власні придворні композитори такого писати просто не вміли. Що робить імперія? Вона відкриває свої криваві архіви, вони піднімають папки з конфіскованими українськими піснями, служби кладуть на стіл перед Олександровим і Лебедєвим Кумачем ноти та текст маршу «Повстань, народи мій». Вони беруть мелодію тих, кого самі ж закатували в підвалах. Олександров просто трохи згладжує, так би мовити, ритміку українського повстанського маршу, адаптуючи його для великого хору. А Лебедєв Кумач цинічно пише поверх нього російський текст, замінюючи москалів на фашистів. Ось так і народився головний міф російської пропаганди. Ви тільки вдумайтесь в цей рівень оцього, власне, цинізму. В цю шизофренію історичного масштабу. Російська імперія десятиліттями виправдовує свою агресію цією піснею. Під цю вкрадену українську мелодію вони сьогодні марширують на своїх військових парадах, розповідаючи казки про свою якусь там небачену і видуману велич. Вони вкрали нашу інтелектуальну зброю, вони вбивали і вбивають нею нас, а світу розповідає, що це їхнє історичне надбання. І знаєте, чому нам настільки важливо розкривати ці факти саме сьогодні? Тому що це доводить одну фундаментальну, незаперечну істину. Росія – це держава-паразит сама по собі у своєму чистому вигляді. Без українського історичного коріння, без українських мізків, без нашої культури та емоцій вона просто безплідна. Вона навіть не здатна народити власний епічний гімн для своєї найбільшої вітчизняної війни. Їй доводиться обкрадати тих, кого вона прийшла знищити. І якщо ви думаєте, що вони вкрали тільки один військовий марш, ви помиляєтесь. Це була ціла налагоджена індустрія привласнення. Просто зараз ми розберемо пісню, від якої у багатьох із вас може статися справжній культурний шок. Ми поговоримо про пісню, яку співають у кожному російському фільмі, яку приписують лихим донським козакам, але яка насправді наводила на цих самих росіян тваринний паралізуючий жах у степах під Гуляйполем. Готуйтеся, це буде дуже і дуже жорстко та потужно. Ви всі знаєте цю пісню. У Росії це не просто фольклор, це абсолютний непохитний гімн їхньої військової романтики. Якщо ви увімкнете будь-який російський фільм про так званих донських козаків, про білогвардійців, про чеченську війну чи просто про якийсь, власне, там, не знаю, період тих братків, ви 100% почуєте її «Любо, братце, любо, любо, братце, жить». Її співав Нікіта Міхалков, її роками буквально горланить улюблений гурт Путіна «Любе». Під неї сьогодні російські окупанти знімають свої пафосні тіктоки. До речі, можете підписатися на TikTok мого каналу, там мене теж зможете знайти в описі даного YouTube каналу, можете, власне, підписатися на TikTok. Російська пропаганда десятиліттями вбивала нам у голови, що це споконвічно російська пісня, що це буквально квінтесенція тієї самої загадкової російської душі, яка не боїться смерті. Вони розповідають байки, що цю пісню співали ледь не козаки отамана Платова у 19 столітті десь на Кавказі.
А тепер забудьте цю кіношну пластикову маячню, тому що прямо зараз ми заберемо у них цей міф. Я покажу вам, що головна пісня російських козаків, головний хіт російської воєнної машини насправді народилася в українських степах. Її написали українською мовою і її співали люди, які наводили на Російську імперію як на білих, так і на червоних, такий тваринний паралізуючий жах, від якого в Москві ще довго трусилися стіни. Це був гімн революційної повстанської армії України. Це була пісня махновців. Любов, братці, любов, любов, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Чуєте? Це не Грозний Терек, це українське Гуляйполе. Це Запорізька та Катеринославська губернії. Це серце старого дикого поля. Давайте зануримося в історію. 1918-1920 роки. Південь України палає. Російська імперія розвалилася, але її уламки, більшовики Леніна та білогвардійці Денікіна лізуть на наші землі, щоб знову затягнути українців у рабство. І тут на історичну арену виходить Нестор Махно. Можна буквально по-різному оцінювати його політичні погляди, але як військовий тактик він був абсолютним генієм свого часу. І, зокрема, саме на військовій тактиці Махна я зараз би хотів заакцентувати вашу увагу. Махно створив унікальну армію. Його мобільні загони на легендарних ресурсних тачанках з кулеметами «Максим» пересувалися степом зі швидкістю до 100 км на добу. Вони з'являлися ні звідки, як привиди, врізалися в ряди російської піхоти, перемелювали їх кулеметним вогнем і розчинялися в тумані, перш ніж ворог встигав перезарядити гвинтівки. Уявіть собі цю швидкість. Для неповороткої російської армії махновці були нічним кошмаром. Білогвардійські офіцери у своїх мемуарах писали, що українські степовики билися просто з якоюсь фатальною нелюдською люттю. У цих загонах служили звичайні українські селяни, які буквально взяли до рук зброю, щоб захистити свою землю від грабежів і російських комісарів. І саме в цьому середовищі на цих тачанках під гуркіт коліс і свист куль кристалізувалася справжня версія пісні «Любо, братці, любо». Ця пісня була не про смерть заради царя, як це, власне кажучи, потім перепишуть росіяни. Це була пісня про фаталізм вільної людини, про українського воїна, який розуміє, що може загинути буквально сьогодні ввечері, але приймає цей бій з усмішкою, бо б'ється за свою власну волю і свою свободу. Давайте проведемо текстову експертизу. Почнемо з того, що російський текст, його, скажімо так, власне, якщо брати уважно розібрати, географічно і логічно розсипається на шматки. Вони співають «Как на Грозний Терек вигнали казаки 40 тисяч лошадей». Терек – це річка на Північному Кавказі. До чого там 40 тисяч коней? Який терек? Цей текст зліпили пізніше з різних шматків фольклору, щоб надати йому, скажімо так, хоч якоїсь імперської географії. А тепер дивимося на оригінальні, задокументовані українські варіанти цієї пісні, які записували фольклористи ще буквально на початку ХХ століття на півдні нашої з вами України. Там географія абсолютно конкретна. Слухайте. Як на Збручі братці, там стояла наша славна кавалерія. Або ще більш відомий повстанський варіант. Як під Гуляйполем вигнали махновці 40 тисяч біляків. І покрилось поле сотнями порубаних, постріляних панів. І головний приспів, який у росіян звучить як «З нашим атаманом не приходиться тужить», в оригіналі звучав максимально конкретно. «Любо, братці, любо, братці, жить». З махновськими полками не приходиться тужить. Відчуваєте, власне, цю різницю? Російська версія – це абстрактна пісенька про якихось абстрактних козаків на річці. Український оригінал – це жорсткий, кривавий репортаж з реального поля бою, де українські повстанці рубають російську Білу гвардію. І тут ми підходимо до найголовнішого. Як сталася ця крадіжка? Як гімн українських анархістів та повстанців опинився в репертуарі російських ура-патріотів?
ура патріотів візьмемо в лапки. Механізм крадіжки був геніальним у своїй підлості. Після того, як більшовики зрадили Махна і втопили повстанський рух у крові, сама згадка про махновців була суворо заборонена. Але пісня вижила. Вона пішла в народ, її продовжували співати по селах. Її співали в еміграції ті, кому вдалося втекти. Радянська ідеологічна машина зрозуміла, пісня настільки потужна і настільки популярна, що просто заборонити її вже не вийде. Якщо щось не можна заборонити, імперія, що, власне кажучи, робить? Звичайно, правильно, вона це очолює і привласнює. 1942 рік. У Радянському Союзі знімають пропагандистський фільм «Олександр Пархоменко». Фільм про героїчного червоного командира, який б'ється проти Махна. У цьому фільмі є сцена, де Махно, якого грає радянський актор Борис Черков, співає «Любо, братці, любо». Але є один нюанс. У фільмі він її співає вже перекладеною на російську мову з російським акцентом, як такий собі п'яний карикатурний бандит. Це була класична технологія підміни. Спочатку вони показали цю пісню у фільмі, прив'язавши її до негативних персонажів, але водночас легалізувавши її мелодію і вже, власне кажучи, російський текст. Після війни ця мелодія міцно засіла в головах радянських громадян, а далі партія дала відмашку зробити її народною. Текст остаточно відредагували, прибрали будь-які згадки про Махна, Гуляйполе чи Збруч. Замінили їх на безпечний, абстрактний, грозний терек. І все. Пісню віддали в репертуар радянським армійським хорам, кубанським козачим хорам, а в 90-х роках за неї взялися вже сучасні російські пропагандисти. Її почали вставляти у кожен буквально серіал, робити з неї саундтрек для своїх імперських війн у Чечні, Грузії, а тепер в Україні. І ось так український степовий гімн свободи, пісня людей, які ненавиділи будь-яку владу і будь-яких царів, була вкрадена і перетворена на гімн рабів, які сьогодні йдуть покірно помирати за свого царя в Кремлі під ту саму вкрадену мелодію. Росія ніколи не мала власного, потужного, повстанського визвольного епосу, тому що в них ніколи не було справжнього масового визвольного руху. Вони мали лише бунти рабів, безглузді і нещадні. Вони бачили неймовірну магнетичну силу українського спротиву, і замість того, щоб зрозуміти її, вони просто вкрали її саундтрек. Ми з вами щойно розібрали, як імперія вкрала гімни та військові марші. Але це був лише, скажімо так, верхівка цього айсбергу, який в нас вкрали. Те, що вони робили з масовою народною культурою, з тим, що ми називаємо сільським фольклором, це взагалі схоже на роботу якогось культурного маніяка-серійника. Вони брали глибокі, трагічні українські пісні, обрізали їм крила, перекладали через Google Translate 19 століття і видавали за ісконно русські. Застольні пісеньки під горілочку. І наступні докази, які я вам зараз покажу, остаточно розіб'ють міф про велику російську народну пісню. Готуйтеся, ми йдемо в саме коріння. Ви всі знаєте цю картину. Це абсолютний стереотип, який Росія десятиліттями продавала всьому світу і нам з вами. Зима, ведмеді, горілка і ця потужна, тужлива пісня. Ой, мороз, мороз, не морозь меня. Не морозь меня, моєго коня. Це вважається вершиною російської народної творчості, еталоном їхнього фольклору. Але знаєте, в чому найбільший жарт історії? Російської народної пісні «Ой, мороз, мороз» просто не існує. Офіційна російська версія каже, що цю пісню нібито написала колишня солістка Воронезького хору Марія Морозова-Уварова аж у 1954 році. Уявляєте собі, це простота. Вони називають древнім народним фольклором. В 54 році написано, ну і це кладець їхньої, власне кажучи, російської культури. Пісню, яка нібито була написана через 9 років після Другої світової війни.
Але правда полягає в тому, що ще наприкінці 19-го та на самому початку 20-го століття, коли ніякої співачки Уварової ще й на світі взагалі не було, фольклористи масово записували цю пісню в українських селах, зокрема на Вінниччині та на Поділлі. Тільки звучала вона українською мовою, і сенс у ній був набагато глибший. Чуєте цю багату мелізматику? Ці переходи голосу – це питомо українська музика, традиції, яку неможливо зімітувати. Росіяни просто взяли популярний український мотив, який чули від українських переселенців або під час окупації. Обрізали складні вокальні партії, примітивізували текст, переклали його через свій імперський Google Translate і видали за своє. Наша пісня мала глибокий ліричний сюжет про козака, про його роздуми перед важкою дорогою. А що зробили вони? Вони перетворили її на звичайну плоску пісню для пиятики, яку легко горланити, коли ти вже не тримаєшся на ногах. Або візьмемо інший приклад. Ісконно руская танцювальна пісня «Порушка параня». У Росії її вважають своїм золотим фондом, під нею танцюють усі їхні ансамблі. Вони кричать «Ось вона, справжня я Русь». Але якщо ви хоч трохи знаєтеся на музичній фонетиці і будові мелодії, ви одразу зрозумієте, що тут щось не так. Ритміка «Порушки парані» абсолютно непритаманна російській етнічній музиці середньої смуги, де переважають зовсім інші розміри, зате цей ритм – це 100% чистий ритм українського танцю козачок або швидкого гопака. Як ця пісня стала взагалі російською? Все дуже і дуже, як завжди, просто. Її записали фольклористи на території Білгородської та Воронезької областей, які споконвічно були нашими етнічними землями і територіями, і зараз є окуповані сучасною Ерефією. А хто жив на цих землях? Правильно, це Слобожанщина, це етнічні українські території, масово заселені українцями ще з 17 століття. Російські етнографи приїжджали в українські села Білгородщини, записували пісні місцевих жителів, які говорили і співали українською або суржиком, а потім у Москві просто вішали на ці пісні бірку «Русская народная песня Воронезької губернії». Слово «порушка» – це навіть не російське слово, це спотворене українське ласкаве звернення від імені Параска, Парасочка, Порошка. Вони вкрали пісню, навіть не зрозумівши до кінця, як правильно вимовляється ім'я головної героїні. І таких прикладів буквально сотні. Пісня «Там вдалі за рікою», яку співали комсомольці, це нахабно вкрадена українська пісня «Розпрягайте, хлопці, коней», у якої просто забрали драйв і наклали сумний більшовицький текст. Навіть славнозвісний просто романс «Очі чорної», який вважається візитівкою Росії буквально там всьому світі, написав український письменник Євген Гребінка, родом із Полтавщини. Давайте зробимо головний висновок з усього цього масштабного розслідування. Навіщо імперії знадобилося витрачати стільки ресурсу, щоб вкрасти чужі пісні? Чому їм було просто не написати якісь там свої власні, та й все? Це би було, напевно, простіше. Відповідь лежить у самій психології Росії. Росія – це Франкенштейн, це штучне утворення, власне кажучи, зліплене з крові і терору. У них ніколи не було глибокої, давньої, єдиної культурної традиції, яка б могла об'єднати буквально цю гігантську, розкидану по болотах і тундрі територію. Їм потрібен був міф про велику культуру, щоб виправдовувати перед світом своє існування і своє завоювання. Але створити культуру наказом царя чи генсека просто неможливо. Тому вони пішли єдиним доступним для них шляхом культурного мародерства. Вони приходили в Україну на землю, де музика і поезія була формою виживання нації, де кобзарі були справжніми інформаційними військами. Вони вбивали творців, вони розстрілювали лірників, а їхні твори забирали собі. Вони зрізали, власне кажучи, квіти з нашого коріння і вставляли у свою пластикову імперську вазу, розповідаючи всьому світу, що це вони їх виростили. На століттями змушували співати чужі пісні, забуваючи свої власні. Вони думали, що якщо стерти нашу музику і підсунути нам їхні підробки, ми забудемо, хто ми є такі. Вони помилилися.
Сьогодні ми змиваємо з нашої історії їхній імперський бруд. Кожна повернута пісня, кожне повернуте ім'я – це куля в голову російської пропаганди. Друзі, ця битва за нашу пам'ять відбувається прямо зараз. YouTube і його алгоритми часто не люблять такі гострі, жорсткі теми. Їм простіше просувати розважальний контент, тому ваше завдання сьогодні – стати частиною нашої інформаційної армії. Напишіть прямо зараз у коментарях, яка вкрадена пісня з цього відео шокувала вас найбільше. Або, можливо, ви знаєте інші українські хіти, які привласнила Росія. Ваш коментар – це той самий алгоритмічний удар, який введе це відео в тренди і покаже правду тисячам нових людей. І пам'ятайте головне, щоб такі розслідування виходили на каналі Контури Історії регулярно, нам, і зокрема мені, потрібен ваш ресурс. Ставайте спонсорами каналу прямо тут, прямо зараз на Ютубі, закидайте підтримку на нашу монобанку, посилання буде в закріпленому коментарі та в описі даного етеру. Це інвестиція в руйнацію ворожих російських міфів. Мене звати Назар, це був канал Контури Історії. Бережіть себе, побачимося з вами в наступних випусках і слава Україні!